Вона без вагань стала в один стрій із чоловіками і тепер захищає рідну землю, хоча їй всього 19. Кілька місяців тому ми вже розповідали вам історію про кулеметницю Оксану Рубаняк із Прикарпаття. Єдину дівчину в взводі. І тепер новий інформпривід. Оксана отримала диплом. Як їй вдалося вчитися у перервах між виконанням бойових завдань? І чи піде тепер працювати за професією? Жанна Дучак знає. Пані Наталія міцно стискає в обіймах свою легендарну випускницю Оксану Рубаняк. Вони не бачилися майже півроку. Дівчина ще в перші дні війни пішла захищати країну. Спочатку в тероборону, а потім добровольцем на фронт. Весь цей час, каже педагог, не було і дня, аби вона про неї не думала. Сьогодні настільки емоційний у нас був день, направду, я побачила нашу Оксану воїна. Для мене вона не змінилася абсолютно. Можливо, трошечки її характер став жорсткіший. На фронті Оксана з травня служить в 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. В своєму кулеметному взводі вона єдина дівчина. З юною захисницею наша знімальна група познайомилася ще в липні, щоправда онлайн. Тоді Оксана була на так званому нулі. Огонь! І ось зустрічаємося вже в тиловому Франківську. Я це не афішую, не в госпіталі. Я отримала поранення, кубора травму, контузія, якщо по-простому. Легка, вже завершується лікування. Не афішує не тому, що це військова таємниця, каже Оксана. Просто не хотіла хвилювати батьків. Ті й досі не знають про її поранення. Довго не наважувалася Оксана сказати їм і про те, що вона підписала контракт із ЗСУ. Вони будуть хвилюватися. Ну це ж батьки, у мене завжди все добре, в мене не стріляють, у мене все мирно. Ти з ними зустрічалася? Ще ні, ще не було такої можливості. Вони живуть в Верховинському районі, це досить далеко звідси. Я планую туди навідатись, можливо, на день це буде маленька зустріч, але все рівно я дуже скучила. Скучила і за друзями, і за своїм безтурботним студентським життям, яке у неї було до 24 лютого. Сьогодні я в зовсім іншому образі зняла з себе форму Збройних сил України, оділа плаття, навіть каблуки змінила ізберць. На фронті не так важко фізично, як важко морально. Тобто фізично ти є можливість поспати, поспиш, відновишся, а морально постійно нагнітає. Війна не завадила Оксані закінчити коледж. Вчилася дистанційно, в окопах, в перерві між боями. І навіть здала держіспит. Та диплом і досі не отримала, бо коли його вручали, була на фронті. Дозвольте виконати приємну місію. Я, на жаль, не мав можливості це зробити в червні. Тому з приємністю хочу вручити диплом молодшого спеціаліста, вже студентів першого курсу. Я навіть не сумніваюся, що з відзнакою. Вітаю. Сьогодні 54 студенти нашого університету знаходяться в Збройних силах. Серед них і Оксана Рубаняк, і Ольга Щербій, також студентка факультету історії, політології і міжнародних відносин, 9 викладачів. Відзначили юну захисницю і священники. За жертовність, любов до України нагородити Оксану Рубаняк медаллю за жертовність. Оксано, хай Бог вам допомагає. Підтримати Оксану прийшли її побратими. Як і дівчина, хлопці у Франківську лікуються після поранення. Підтримати нашу молодшу сестру, скажімо так, бойову. Морально її підтримати. Зараз я побачив її в платі, я трохи здивувався. Я звик, що вона в бронежилеті з автоматом. І веде себе так, як ми всі. Воює. Віталій з Оксаною познайомилися ще на навчанні. Думав, вона залишиться десь у штабі. І дуже здивувався, коли побачив її на передовій. Тепер, каже, без неї не уявляє їхнього взводу. Виявилося, це воїн. Це таких воїнів є мало. Там, таких чоловіків є мало, як Оксана. В такому маленькому тендітному тілі велике серце і багато душі. І вона об'єднує колектив. Вона може знайти спосіб заспокоїти, підтримати побратимів, дядьків, які в два рази старші. Вона дуже гарно підтримує морально. Тобто вона знаходить слова, щоб витягнути з якогось такого депресивного стану.
і безпосередньо цим якраз і допомагає нам. І це не дивно, адже дівчина – дипломований педагог. Щоправда, пов'язувати життя із викладацькою роботою не планує. Бачить себе в іншій сфері – державотворенні. Тому вже вступила на факультет публічного управління. Вчитися буде знову дистанційно, адже скоро повертається на фронт. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».